Ми зі своєї сторони, зі сторони Українського культурного фонду, готові допомогти, підтримати, очевидно, на грантовій основі, але тим не менш, перший крок мають зробити житомиряни. І, власне, сьогодні, ви почули, була зроблена пропозиція, правда, щоправда, вже на 23-й рік, на створення регіональної ініціативи, тобто створення регіональної грантової програми підтримки культури, яка буде націлена виключно на місто Житомир для підтримки житомирян. Це можливість ініціативним людям, ініціативним громадам отримати підтримку. Для нас дуже важливо те, що ми кажемо, заявка на 23-й рік. Коли ми дійсно дамо фінансування з міського бюджету, що Український культурний фонд підтримує, і взяти там не 1 мільйон гривень чи це, а там 15-20 мільйонів гривень, і запустити на ініціативи житомирян, на ініціативи громадських організацій.